Нова пошта. Доставка турботи в Польщу, Молдову та Литву. Зв'язок та музика єднають українців заради перемоги. Vodafone. Всім привіт! Мене звати Анна Тулєва. І сьогодні ми побачимо фінал Євробачення. Ви вже знаєте результати, а ми поки що ні. Давайте подивимося, як тут все відбувалось. І зараз ми на репетиції, до речі, шоу прямо біля сцени з ведучими. Фух, I'm so excited. How are you today? I'm fine, so exciting, and it's nice. We have 2 days left, then I can go back home, sleep. Are you nervous? No, I'm just relax. Relax. Yeah, I don't wanna nervous that. Just cha. Yes, exactly. Go to States and do my best. Then let's see what happens. Cześć Polsko, tu Dworci. Dziękujemy za wsparcie, trzymamy kciuki za Blankę. Sometimes we let it go. Sometimes we look away. Ми зараз перебуваємо на репетиції фіналу, і у нас тут дуже цікава історія. Добрий день! Привіт, Представтесь, будь ласка, для наших глядачів. Валерій Мірочник, заступник випускаючого режисера Євробачення від сторони BBC Production. Що буде завтра у фіналі? Валерій з нами поділився таким невеличким секретом. Ну, насправді завтра буде круто, фінал, крутезне шоу. І мені сказав мій бос стільки, що запросить мене на сцену з прапором України, сказати слова вдячності Ліверпулю і команді, яка робить це неймовірне свято. Чи багато українців з вами працюють зараз на Євробаченні? Не знаю наскільки багато, але є. В кожній команді є саунд, є продакшн, є хоспіталіті. Ну, українців багато роблять. Ну, британці зробили все, щоб це було зроблено разом з Україною. І я вам скажу, що Валерій нам дуже допомагає нашій команді, тому що нас не всюди можна потрапити, не усі гримерки, але Валерій нам допомагає, щоб ми записували для вас інтерв'ю. Тому ви, наче ангел-охоронець наших влогів, ви знаєте, ви нам дуже допомагаєте. Дякую. Вдруге в історії ми перебуваємо в Грін-румі. Це саме те місце, куди прийдуть наші творчі після виступу. Як вам? Мені дуже подобається. Тут така, знаєте, атмосфера очікування результатів. Дуже класно, коли ти ніколи цього не відчував і приходиш сюди. Ну, це взагалі щось нове. Бажаю кожному відчути це, якщо ви того хочете. Співає Стефанію, вони ще не встигли навіть з'явитись на сцені. Це просто до сліз мурахи. ще ж трохи
трохи Євробачення зовсім закінчиться. Я вже сумую за цією атмосферою. Так багато класних людей ми зустріли, всі нас підтримували, обіймали, спілкувалися. І відчутно було цю єдність з Україною. І добре, що мої рідні були зі мною завжди на зв'язку завдяки роумінгу від Vodafone. О, якраз дзвонить мама. Ну все, я побігла, а ви дивіться далі. Алло, ма. Live from Liverpool. Багато крутих виконавців, дуже приємно бачити, що наш гурт такий органічний в цьому потоці талановитих артистів. Але як інакше з такою підтримкою від аудиторії. Ми всі разом, де б ми не знаходилися. Спонсор показу Vodafone. Зв'язок та музика об'єднують українців заради перемоги. Ну що, як воно? Неймовірно, ми відчули цю енергетику шалену, відчули підтримку і хочемо, щоб надихнулися всі нашими сталевими серцями. Сподобалось виступати нарешті на публіці, нарешті вас люди побачили ваш номер. Які відчуття? Незвично, тому що в нас в країні зазвичай
не можна велику кількість людей збирати. Ми скучили за цим і думаємо, що дуже скоро, коли ми виграємо, переможемо, захистимо свій дім, ми зможемо зустрітися зі всіма українцями і поділитися емоціями і святкувати нашу перемогу разом в Україні. Круто, я вас вітаю. Джефрі, how are you? Мене one емоція. Чудово, все супер. Я просто кайфував і я просто відчував енергію, crowd, from the crowd. I was just feeling really, I was on top of the world. Але завтра буде краще. Завтра буде hotter, гарячіше. Завтра буде Борщ. Дуже смачний, найкращий борщ. Так, цю гірку сувенірів я якось друзям довезу у Варшаву. А цю і те, що накуплю в Польщі, відправлю доставкою в Україну. Тому що новою поштою доставка з Польщі, Молдови та Литви від 3 днів. Легко. What do you support today? Oh my god, it's like I'm supporting Tvorchi. They're Yeah. pretty good. Yeah. Do you know the song? It's like Heart of Steel. Oh yeah. Don't care what you say, hey. Don't care how you feel, hey. Get out of my way, yeah. I know. Yeah. And I got a Heart of Steel. Who do you support today? I should probably say United Kingdom, but kind of there's pretty much everyone who's on my jacket, to be honest. I saw. Got like a couple of favourites going on. So. Yeah, but why you support United Kingdom? Because it's how, that's my country. So I've got to have a bit of local also pride. Ukraine, though. And we want Ukraine to do well. Yeah. And I like Belgium. I think Belgium. Belgium. Yeah. Sometimes you just gotta know when to stick your middle finger up in the air. Що ж, друзі, ми дивимось фінал Євробачення в Баблі, в спеціальній зоні, де можна побачити, ось позаду мене великий екран. І тут всі українські зірки: Джамала, Тіна Кароль, Гоей, Калуш Оркестра. Тобто всі разом боліваємо за наш гурт «Творчі». Вони щойно виступили. Ми тримаємо за них кулачки і віримо в найкраще. Ви сказали «Слава Україні! Героям слави!» зі сцени Євробачення. У вас на це було декілька секунд. Які враження? Поділіться. Мені ніхто не сказав, що це заборонено, хіба ні? Мені здається, що ні. Це українське Євробачення, і мені важливо було передати вітання всім нашим співвітчизникам, які дивляться нас по телебаченню, всім нашим героям, які дозволяють нам взагалі тут бути, співати, говорити від обличчя всіх нас. Тож і подякувала Ліверпулю. І 3 секунди. Які ваші враження після повернення
на сцену Євробачення? От Клас. Ні. Все ж таки тут є якийсь свій шарм, його неможливо пояснити, тут треба бути. І ті люди, які ніколи не були на Євробаченні, вони будуть там, напевно, хейтити і казати, що там це не про музику, це не про то, не про сьо. Але насправді це про якийсь настрій свободи. І це відчувається в усьому. І мені здається, в цьому ми схожі. Що спільного між Україною і Євробаченням? Відчуття свободи. Повної свободи. Так. І немає півміри. Нам потрібна вся свобода. Так, дякую дуже. 12 points go to Sweden. But I have to say that even though we are not in Ukraine, our hearts are in Ukraine and with Ukraine, so stay strong. And now it is my... Australia. Що ж, наразі ми перебуваємо у Баблі, де дивимося оголошення балів. Варто зазначити, що прямо зі сцени Паша Парфеній, учасник від Молдови, сказав «Дякую, Україно, за мир у Молдові». Також зараз, коли виступав гурт творчі на сцені Євробачення, їхнє місто Тернопіль бомбили. Тобто Російська Федерація, оця Росія знову бомбила саме Тернопіль. Хлопці в підтримку написали в грінрумі на білому листку Тернопіль. Джамала зі сцени Євробачення сказала «Слава Україні» і відповіла сама ж на свій заклик «Героям слава». Тому наші артисти дуже сміливі, друзі. Have yet to receive their score 200. Scoreboard. Our top three, ladies and gentlemen. Israel. Бруфен Рапід діє через 15 хвилин. Бруфен Рапід. Голові боліти не слід. Чи задоволені ви шостим місцем? Так. Ну, зараз, in this situation, так, we will take it, it's okay. It's our first time in the finals, so I think sixth position is a victory for Ukraine, but the most important thing is to win the war. Так. Саме важливо виграти війну і зробити наших всіх українців в безпеці, і тоді ми будемо раді виступати для всіх і святкувати нашу перемогу. And we want to let all Ukrainians know we did this for you. We spent all this time for you, all this energy, and we just want you to know everything will be fine. Okay? Keep your heads up and have a heart of steel. Хлопці, чи важко вам було виступати, тому що саме під час вашого виступу бомбили ваше рідне місто Тернопіль? Ми знаємо, ми взяли всі емоції, які ми відчували в той момент, і трансформували в те, що ми можемо зробити для нашої країни. На даний момент ми виступали, ми хотіли максимально гарно виступити, і я думаю, нам це вдалося. І ви ще написали також на листочку в грінрумі Тернопіль. Це правильно я розумію, щоб привернути увагу? Так, тому що світ повинен знати, що відбувається в Україні. В Україні кожен день люди живуть з сиренами, з ракетами, які летять на голови, дронами. І весь світ має бути єдиний для того, щоб допомогти нам боротися з цим злом, яке прийшло на нашу землю. Це вкотре доводить, що ми тут не просто так, ми своєю місією, тому я вас вітаю, в нас все вдалося.
you believe that Ukraine should get the opportunity to host Eurovision in the future, considering they didn't get to do it this year? Okay, in that case, absolutely yes. Of course. Why shouldn't they? I love Ukraine. I've been a lot to Ukraine. I've had a lot of shows. I love the people there, and it hurts me to see what's going on. I don't care about the pain. I want your fire in the rain, just to get closer to you. You stuck on me like a tattoo. Slava Ukraini! Tina Karol is my absolute favorite from Ukraine. Where are you from? Ukraine. Ukraine. Oh my God! Thank you so much for being here. Thank you. Ідеально. Юху, вже щось добре. Слава Україні! Героям слава!